Електронна музика у поєднанні з вокалом та хореографією. У Хмельницькому презентували експериментальну пластичну виставу «Косачка», присвячену українським жінкам, які боронять Україну. Про драматургію, що поєднала міфи, містику, минуле та сучасність. У нашому сюжеті. Після переїзду до Хмельницького киянки готуються до вистави. Потрібно підготуватися і фізично, і духовно, адже драматургія і пластика надскладні. Сценарій вистави «Косачка» готували близько року. Основною провідною думкою є те, що фізичне наше тіло може забрати будь-хто і в будь-який час. Проте свободу нашої душі і силу нашого духу у нас не забере ні зламає ніхто. За легендою, косачки – архетип амазонок – жінок українського племені, які заплітали волосся в коси на знак незалежності. Образи нескорених на сцені створюють мисткині-фрілансерки. За кулісами чималий колектив однодумців. Ми не театр, ми не колектив такий сталий. Звісно, танцівниці, вони є членкинями колективу «Pro Contemporary». Це колектив, зібраний київською хореографкою, викладачкою Галиною Пехою. Ми долучали також інших мисткинь. Це наша вокалістка Соломія Кирилова, композиторка Олена Шикіна, художниця з костюмів Ася Сутягіна. Фольклорний вокал поєднали з електронною музикою. У нас жива музика. Звісно, деякі частини вони підготовлені заздалегідь, бо помилка може коштувати стресу дівчатам на сцені. Для нас записував імпровізацію на бандурі бандуріст Володимир Войт. І ми опрацьовували її електронно. Майже вся композиція побудована на звуках бандури. 5 танцівниць і вокалістка. Містична музика із нотками бандури і фантастична пластика створили неймовірну атмосферу. Костюми, цей от їхній одяг такий, і оці от звуки от дуже такі моторошні, то ну, такі з глибини піднімаються ніби погані спогади. Але загалом ну, ідея хороша. Я просто плакала. Серйозно, я... Ну, дівчата, неймовірно. Ви знаєте, зараз такий складний час. Дуже-дуже-дуже круто. Дуже-дуже круто. Хореографія, емоції просто на висоті. Неймовірно. Чекаємо ще раз в Хмельницькому. Пластичну виставу «Косачка» вже побачили глядачі Києва і Хмельницького. Колектив митців планує продовжити гастролі містами України. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.